Віримо в перемогу, віримо в Україну. Одним із лідерів гірника спорту, а ось інший лідер Сергій Романов розвиває атаку. Непогана передача. І там голкіпер перехватив м'яч, перехопив м'яч. Це голкіпер Прикарпаття. Одним із ключових гравців гірника спорт. Тут Георгій Клімов як ризиковано грав. На 36-й хвилині матчу. І Хома. Небезпечний може бути розіграш штрафного. Подача від Михайла Писка. Гість Георгій Клімов. 40-та хвилина матчу. Максим Соловйов виконав удар з кутового. Тут серія. Дивимося, хто це був. Це капітан команди, мабуть. Гірник спорт перейшов на половину поля Прикарпаття. Зараз небезпечна сьомка дає передачу, і гірник спорт відкриває рахунок. Слав Громенко все виконав як слід. І автор голу у нас Єгор Базаров, другий номер цієї атаки. Гравець атаки Андрій Хома, а Максим Соловйов діє нижче, 22-й номер. Допомагає у атаці. Ось повтор. Знову Михайло Писко робить подачу. І тут удар. Добив удар, дивіться. Це 10-й номер пробивав Прикарпаття Гліб Попчук. Артем Сьомка не влучає по м'ячу. Дуже небезпечно біля воріт гірника спорт. Георгій Клімов. Нікого там на добивання не було. Гравців Прикарпаття не пустили. В професіональному футболі. Який момент зараз Георгій Клімов. Ось дивіться, знову з правого флангу подача. Там Родоренко. Побачимо, кого він замінить. І Прикарпаття з кутового зрівнює рахунок на 78-й хвилині. 89-й номер. Ударом головою вистрибнув Олег Матушевський. Чи є можливість у чаті залишити свої враження про цей матч, написати, хто кращий з гравців у цьому поєдинку. Дуже небезпечна у гірника спорт. Який момент мав Максим Стаднік? Який момент? Дивіться. Не влучив у ворота гравець Прикарпаття. Вже не так багато сил у гравців гірника спорт, але вони продовжують захищатися. І тут удар небезпечний був у Рудюка.